Всім привіт, дорогі друзі! Найчастіше запитання, які до мене виникають, які ви ставите в інстаграмі, це якими голками користуватися, якими нитками користуватися, як почати шов, як його закінчити. І сьогодні я хочу показати, як я це роблю. Почнемо з голок. Звичайні швейні голки вам не підійдуть. Дуже маленькі, легко гнуться, ламаються, коляться, всі пальці собі посколюєте, маленькі вушка. Нитку не просунете. Для того, щоб шити, вам потрібні голки для шиття по шкірі. Знову ж таки, вони є різні. Почну з тих, якими я не користуюся, хоча колись користувався. До речі, погнув, я не пам'ятаю, що саме я шив, але якось от вийшло в мене погнути її. Дуже великі вушка. Так як на цих голках дуже великі вушка, вони просто застряють, не дають нормально шити. Такими голками я не користуюся. Два види голок, які я обрав для себе, якими я користуюся постійно. Одна довша, друга коротша. Обидві мають тупі носики. При цьому в них нормальні вушка, щоб просовувати нитки. Отже, нитки, які з них краще обрати під пробійники з круглим отвором діаметру 1 мм. Саме ними я користуюсь, пробійники PECUF. Нитки є різні. Плоскі, круглі, плоскі 1,2 мм, 1 мм, 0,8 мм. Так само і круглі. Є різних діаметрів 0,8, 0,65, 0,55, 0,45 і так далі. Які будуть з них краще дивитися саме з цими пробійниками. Зараз прошью кожну нитку і побачимо. Отже, маємо наступний результат: 1,2 плоска, 1 плоска, 0,8 плоска, 0,65 кругла, 0,55 кругла. Поділив на половину. Зараз цю частину простукаю і подивлюсь, чи буде якась різниця між цими двома частинами.
Отже, якщо ви використовуєте плоску нитку, то, як на мене, найкраще виглядає 0,8 мм. Якщо круглу, то 0,55 мм. То як же почати і завершити шов? Отже, вибрали собі голки, вибрали нитки. Я візьму червону, щоб було краще вам видно. І переходимо до шиття. Перед початком використання нитки її краще провощити. Це можна зробити за допомогою бджолиного воску, він продається на базарі, немає нічого складного його там знайти. І так по всій нитці. Вдіваємо нитку в голку. І проколюємо. Можна навіть 2 рази. І варіант виходить. І опускаємо вниз. Різниці, в яку сторону шити, немає. Чи на себе, чи від себе. Я шью від себе, така в мене звичка. Просовуємо голку, вирівнюємо нитку, щоб з двох боків у нас залишалося однаково. Далі заводжу праву голку, перехоплюю, тримаю рукою, натягую і вище заводжу ліву голку. Права голка. Натягую нитки і вище за нитку. Просовую голку ліву. Обов'язково кожен шов протягувати з однаковою силою. Знову праву. Натягую ліву. З іншої сторони просовую праву, натягую нитку і вище за нитку просовую ліву. Знову праву, натягую нитку і ліву. Права, тримаю лівою рукою, тягну, відпускаю, беру знову ж таки цю нитку, натягую і просовую ліву голку. Знову в мене 2 голки в руках. Праву, натягую, відпускаю, тримаю нитку, просовую ліву голку, натягую. Як же ж завершити шов? Доходжу до кінця. Роблю 1 або 2 шви назад. І голку вивожу між слоями шкіри.
Це, наприклад, може бути в карман, це може бути всередині гаманця тощо. Але на видному місці я ніколи її не обрізаю і не припалюю з цих сторін. Лише у випадку, коли йде один слой шкіри, наприклад, пришивання молнії, то тоді так. Це все, звичайно ж, класно. Шкіра, нитки, голки, сумочки, гаманці тощо. Але найголовніше це бережіть себе та своїх близьких. Гарного вам дня та мирного неба!